Та пішов ти? Я вб'ю тебе, паскуда, чуєш? Б'ю! Господи! Він битий вовк. Знає, як ховатися. Що ти хочеш? Балкан, якщо ти брешеш, я прострелюю голову! Ну, хороша новина буде? Буде. У нас є з Тімою двоє дітей, я тобі не дозволю вкрасти батька з сім'ї! Ого, щось є. Вітаю, я Олександра Соколовська. Це історія одного злочину. Сьогодні 2007 рік. Життя улюблениці публіки, знаменитої поп-зірки Розіти, обірвалося в зеніті її слави. Ця приголомшлива історія про любов, ревнощі, зраду та прагнення безжального вбивці поставити власні бажання понад усе. Розіта! Господи, Боже, Господи, о Боже, міліцію, викличте міліцію негайно. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Ти що, не чула пісню Розіти? Ні. У березні був на її концерті неймовірне шоу. У мене тут своє шоу. Злобін вчора з колонії втік. Стривай. Семен Злобін, який 2 роки тому вбив дружину і матір? Так, і це тільки те, що вдалося довести. І що тепер? Що тепер? Просять допомогти його спіймати. Думаю, клонуватися, аби усе встигати. Пішли. Майор Чернявський, головне слідче управління. Це ви тіло знайшли? Так, це несправедливо. Розочка була наш полум'яний мотор. Усі вже втомлені, а вона завжди посміхається, підбадьорює. Здорову їжу, каже, треба їсти, а не фастфуд усякий. Павлина Макаренко, 40 років, менеджерка колективу співачки Рози Марчук. А як ви тіло знайшли? Ми закінчували десь опівночі. Роза пішла поговорити з орендодавцем. Бачу, не повертається, трубку не бере. А сама обіцяла віддати мені корону, що у майстрині забрала. Я правильно розумію, одну з тих, в яких вона виступає? Так. Бачу, машина стоїть, а Рози ніде немає. А потім знаходжу. Сергій, будь ласка, поговори зі свідком. Давайте відійдемо, там лавка є. Віталій, ну що тут тебе? Ну, вбили її приблизно вчора опівночі. Смерть настала від колотої рани в шиї. Жертва чинила опір? Так, під нігтями лівої руки є кров. А також є мобільний жертв. Але, на жаль, він заблокований. Віддаси потім нашим умільцям. По тілу ще щось є? А так, в принципі, все. Якщо буде ще щось, я скажу після росту. О, Ір!
Це що, твій обід? Дуже смішно. Цю вермішель швидкого приготування я знайшов під кущем. Вермішель швидкого приготування в народі мівіна з кінця 90-х була найрозповсюдженішим перекусом на швидку руч. До брикету сухої вермішелі додавали приправи, і для приготування страви достатньо було лише на кілька хвилин залити все окропом. До 2007-го виробники на хвилі успіху розширили асортимент картопляним пюре та комплексними обідами. Але дехто по-старому продовжував гризти суху вермішель. Саме цей продукт у нашій справі став ключовим речовим доказом. То, можливо, це чиясь вечеря? Та, можливо, вбивці? Вчора о 19-й був дощ. А вермішель геть суха. Отже, можливо, злочинець стояв за кущами і чекав на свою жертву. Молодець, Віталій. Дуже хороша робота. Та ну тебе, Іра. Закінчу тут, я піду до Орлова. Угу. Павлино, скажіть, а Розіта завжди там ставила свою автівку? Так. Це її улюблене місце було. Людей мало. Там більше однієї машини не стає, а значить, ніхто не заблокує проїзд і не вмажеться в бампер. Якщо щось, ніхто не прийде на допомогу. У мене було погане перечуття. Чому? Десь перед початком репетиції, о 18:40, я бачила, як Роза свариться із Борисом, колишнім чоловіком. Так, так, я все зрозуміла. Добре, дякую. Ти що, курва, зовсім страх втратила? Будинок культури мене віджав. Руки прибери, що мені лишалось робити? Ти підняв орендну плату втричі, мені це не по кишені. Ой, бідолажна яка. Ти витрусила з мене все, що могла. А коли гроші закінчилися, розлучилася. А тепер ще й за мій бізнес залазити. Боря, досить. Мені час на репетицію. Слухай, сиди, Розіта. Якщо ти не прибереш руки від мого бізнесу, я тобі їх повідриваю. Ай-яй-яй, як мені страшно. З дороги відійде. Розіта, ти не лишаєш мені вибір. Та пішов ти. Я вб'ю тебе, паскуду, чуєш? Б'ю! Поки Роза була за Борисом, усі гроші на її просування, як у прірву, канули. А як розлучилася, поперло. Скажіть, а яке взагалі відношення має чоловік Розіти до будинку культури? Він взяв його за копійки в оренду у держави і заробляє, як може. А Роза знайшла можливість розірвати цю угоду і заключити свій договір оренди. Вона ж зірка була. Спеціалістам управління вдалося розблокувати телефон убитої Рози Марчук. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Останній дзвінок на нього надійшов о 22 годині 25 хвилин з телефона Бориса Марчука. Це тільки підсилювало наші підозри щодо колишнього чоловіка-співачки. Борис міг зателефонувати Розі, пересвідчитися, що вона біля машини, і вчинити вбивство. Ми негайно викликали його на допит. Я не розумію, чому мене викликали. Що, моя благовірна подала на мене заяву за паплюження її честі та гідності? Борис Марчук, 45 років, бізнесмен, колишній чоловік убитої Рози Марчук. Вашу дружину вбито. Що? А перед тим ви з нею сварилися. І навіть погрожували. Слухайте, дійсно, я на неї злився, але... Сідайте. Коли ми одружились, Розі було 17. Дитина зовсім, але вперта така, настирна. Я народжую тобі дитину, а ти забезпечуєш мені співацьку кар'єру. Діловий підхід. Я тоді
погодився з її умови і фінансував, поки була можливість. Але десь рік тому довелося розставляти пріоритети. Або давати гроші Розі на черговий кліп, або оплачувати навчання сина Ростислава за кордоном. А де зараз ваш син? В Лондоні, на літніх підготовчих курсах. Поступатиме до університету. Навіть важко подумати, як він сприйме цю новину про смерть матері. Ви часто останнім часом бачилися зі своєю колишньою дружиною? За рік після розлучення разів 5 перетнулося. Зараз наш співробітник проведе вас до судмедексперта. Треба взяти зразки вашого ДНК для порівняльного аналізу. А поки ми з'ясовуємо всі обставини слідства, з міста нікуди не виїжджайте. Як скажете. Сергій, проведи. Ну що, будемо чекати на результати експертизи? Злобіна не знайшли? Поки що ні. Він битий вовк. Знає, як ховатися. Може, скористався допомогою колишніх колег? Чесно кажучи, я думав, що засадив усю банду. А це для чого? Воно тобі не потрібне. Є новини? Почну з поганої. На знаряді вбивства, а також на кристі багажника відбитків пальців немає. Але на короні були присутні мікрочастинки текстилю. Тобто витирали відбитки? Можливо. Ну, а хороша новина буде? Буде. Вермішеліку я знайшов за кущами. На ній були рештки слини. Часом не Бориса Марчука? Слина на вермішелі і частки епідермісу під нігтями жертви належать одній людині, але це точно не Борис Марчук. А якщо Борис наняв кілера? Думаю, кілер би використав іншу зброю. А так він скористався першим, що потрапило йому під руку. Думаю, він імпровізував. Все ж таки причина смерті – колота рана на шиї. Так, але є нюанси. Бачите, біля рани на шиї є синець. Раніше він був залитий кров'ю. Слід від удару? Так, якщо вдарити або натиснути на це місце, то через декілька секунд забезпечення киснем головного мозку припиняється, і жертва непритомніє. Так от чому вона не могла покликати на допомогу? І ще, я відразу не помітив, але на долонях у Рози було щось типу блискіток. А вони не могли бути з одягу або з прикрас корони? Ні-ні-ні, нічого подібного на її тілі не було. І нарешті, вона була на четвертому тижні вагітності. Ого, вона ж вже рік як з чоловіком не жила. Хто ж тоді батько? Шукайте і знайдете. Сподіваюсь, я вам допоміг, бо я вам не заздрю. Що? Можливо, ви вже це читали? Ось це купив сьогодні в кіоску. Поп-зірку вбито, правоохоронці лишаються бездіяльними. Будуть на нас тиснути. Я б за такі сенсації на окрему зону саджала. Смерть Рози Марчук сколихнула українське суспільство. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Оскільки прес-служба до кінця розслідування мусила утримуватися від коментарів, журналісти креативили, хто на що здатний, і звинувачували слідчу оперативну групу у бездіяльності. Справу взяло на контроль міністерство, і щодня керівник групи мав звітувати заступникові міністра про просування у слідстві. 2007 рік. Убито відому поп-співачку Розу Марчук. Тіло жінки виявили в багажнику її автомобіля. Вбивця проштрикнув жертві шию елементом від сценічного костюма.
Відбитків пальців злочинця не виявляють, але під нігтями жертви знаходять сліди крові. Ймовірно, жінка оборонялась і подряпала нападника. Після опитування свідків під підозру потрапляє колишній чоловік Рози. З ним в артистки був майновий конфлікт. Та чоловік звинувачення відкидає. Його ДНК не збігається зі зразками епітелію, виявленого під нігтями жертви. Детективи змушені розробляти нові версії. Я їздив до Лондона провідати онука. А вчора мені подзвонив Борис. Я прилетів першим рейсом. Леонід Жученко, 63 роки. Батько вбитої співачки Рози Марчук. Це ваша квартира? Ні, я подарував її Розі. Тільки оформити документи все ніяк руки не доходили. Ані в машині, ані в речах Рози ключів від помешкання ми не знайшли. Ви подивилися, а все на місці? Да, мабуть, все. Якщо б про це. Останнім часом вона жила в будинку за містом. А від нього у вас є ключі? Ні. Я туди не їздив. У Ростіка є. А він може якось оперативно їх передати? Справа в тому, що він за 2 дні має приїхати. Я візьму ключі. Знаєте, 2 дні – це забагато. А ми можемо спробувати акуратно самі. Відкрити будинок, і якщо вже не вийде, тоді будемо чекати. Ми ж не можемо затягувати розслідування. А який розмір взуття у вашої доньки? 39. А це тоді чиї? Тут 36. Гадки не маю. А могла сюди до Рози навідуватися якась подруга? Це у неї одна подруга Павлини тільки була. Павлина росла. Навряд чи в неї така маленька нога. Забираю, потім розберемося. Пане Леонід, скажіть, хто зміг бажати смерті вашій доньці? Мені сумно про це казати. Але я боюсь, що так. Хто саме? Перед поїздкою я заїхав сюди. Роза хотіла передати Ростіку гроші, якісь речі. І от коли ми збирались їхати в аеропорт, в двері подзвонили. Хто це ще там? Тварюка підступна, я тебе наскрізь проштрибну! Жіночко, заспокойтеся! Ви хто? У нас із Дімою двоє дітей, я тобі не дозволю вкрасти батька з сім'ї! Діма мене запевнив, що ви давно розлучені. Брешеш, стерва! Брешеш! Послухайте, якщо ви не підете, я викличу міліцію! Я тебе все одно вб'ю! Геть звідси! Геть! А імені, прізвище тієї жінки Роза не назвала? Ні. Вона тільки казала, щоб я не хвилювався. А ножиці її де? Вони в неї випали. Я потім їх взяв і кинув у відро для сміття. На кухні? Так. Вибачте, серце. Я піду, ліки прийму. Дякую, дякую вам, дякую. Ой, Боже, Боже. О, Господи. Якщо ця жінка хотіла заколоти Розу, а їй на заваді стала лише присутність батька, вона могла повторити спробу пізніше. Так, дзвоню Береговому. Нехай приїде і тут скрізь відбитки познімає. А я донизу. Я на в'їзді у двір, біля шлагбауму бачив камери спостереження. Будинок, у якому розташована квартира Розіти, був огороджений парканом.
Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. На зовнішньому периметрі справді була розміщена камера відеоспостереження, за допомогою якої ми побачили, що в двір заїжджала машина з нашою підозрюваною. Завдяки держномерам удалося встановити, що вона зареєстрована на Ольгу Єгорову, яка хоч і була розлучена з відомим бізнесменом Дмитром Куценком, але вони спільно проживали в приватному будинку під Києвом. Ольгу запросили до управління для бесіди. Я давно підозрювала, що Дмитро зраджує мене. А потім одна подруга сказала мені, що бачила Діму у ресторані зі співачкою. Ольга Єгорова, 38 років, дружина коханця вбитої співачки Рози Марчук. І ви поїхали до неї? Коли чоловік вкотре сказав, що затримається на роботі, я прослідкувала за ним до будинку і дізналася, де живе та стерва. З ножицями поїхала розбиратися, так? Я була зла, як Мегера. Висновок по блискітках готовий, по епідермісу буде трохи пізніше. Тут сказано, що блискітки з вашого декоративного манікюру збігаються зі знайденими на руках Розіти. Глітер. Різнокольорові, дрібно посічені, розсипчасті блискітки. Їхнє сяяння робить декор більш яскравим та святковим. Глітер часто використовують у декоративній косметиці для створення екстравагантних святкових макіяжів. На початку 2000-х блискітки також наносили на нігті як складову нейл-арту. Знайдений на долонях підозрюваної глітер став важливим речовим доказом у справі. Зважаючи на наявність блискіток на долонях жертви, ми підозрюємо, що ви напали на Розіту саме у той вечір. І друга спроба була вдалою. Мабуть, вони залишились на її руках, коли ми билися зранку. Тобто, по-вашому, Розіта не мила руки аж до вечора? Блискітки потім довго не змиваються. Проведемо експеримент. Проведіть нігтями. Хвилиночку. Ну що, мили руки з милом, все одно бачиш, кілька блискіток лишилося. Отже, цілком ймовірно, що вони потрапили на руки жертви ще зранку. Де ви були в понеділок о 22:30? На батьківських зборах. Так пізно? Вирішували, у який колір фарбувати стіни у класі. Пишіть номер класного керівника. Добре. Біологічні зразки Ольги Єгорової не збіглися зі слідами біологічного походження, виявленими під нігтями Розіти. До того ж, алібі Ольги на момент убивства співачки підтвердилося. В цей час надійшли відомості дактилоскопічної експертизи щодо слідів пальців рук, виявлених в квартирі убитої. Згідно висновку експерта, сліди пальців рук залишені Розою, її батьком та іншою особою. Але хто ця особа, ми встановити не змогли. Цієї людини не було у нас в базі даних. Тому ми вирішили поспілкуватися з Павлиною, єдиною подругою Рози, про особисте життя останньої.
У квартирі Рози ми знайшли відбитки. Маленькі, але не дитячі. Може, то Ростислава, її сина? Зважаючи на рожеві капці 36-го розміру, скоріше, тендітна дівчина. Таких серед наших спільних знайомих не було. А Роза часто бувала у тій квартирі? Ні, тільки коли допізна затримувалася у Києві та треба було переночувати. А може вона когось пустила туди пожити? Точно не квартиранта. Знаєте, я зараз пригадую один випадок. Розіта мріяла про створення власної партії. Серйозно? І починала зі створення невеликої жіночої організації «Світ для жінок». Минулого місяця подала документи на реєстрацію. І чим саме мала займатися ця організація? Допомога жертвам сімейного насилля. Роза прагнула, аби жінки могли піти від чоловіків-тиранів та почати нове життя. І чим вона допомагала? Роза збиралася організувати притулки для жертв домашнього насилля і розповіла про це в телеінтерв'ю. Так. До студії першою ж зателефонувала жінка, яка просила про порятунок. Чоловік б'є, йти нема куди, не знаю, що робити. І Роза пообіцяла допомогти? Так. Може, вона і залишила її у себе? Дякуємо. Це неймовірно цінна для нас інформація. У редакцію програми, куди не дійшов дзвінок про домашнє насильство, встановили час, коли це сталося. У зазначений проміжок часу в студію зателефонували з міського номера, який був зареєстрований на Романа Короленка, фізіотерапевта Київської обласної клінічної лікарні. Слідство було зобов'язане поговорити з Романом, тому група негайно виїхала за місцем його проживання. Ну, схоже, нікого немає. Ну, у лікарні кажуть, що фізіотерапевт Короленко у відпустці. Вітаю. Оперуповноважений з особливо важливих справ, капітан Орлов. Ми стосовно Романа Короленка. Довго ж ви збирались? Зінаїда Попова, 65 років, пенсіонерка. Тобто? Ми всі, сусіди згори і знизу, місяць тому написали колективну заяву до міліції. На Короленка? Він тут живе зі своєю дружиною, Людою. Тоненька, як тростина. Так він хіба не кожного дня її лупцює? Ви це чули? Ще пак. Тут і перекриття, і стіни, як папір. І що? Міліція нічого не зробила? Кажуть, нехай ваша Люда сама на свого чоловіка скаржиться. А вона його боїться. Може, знаєте, де зараз Короленки? Хто зна? Десь тиждень вже тихо. Може, вбив її, а сам втік. Ви ж займіться цією справою. Добре, обов'язково. Дякуємо за інформацію. До побачення. Ну, давай я зроблю запит на ордер, а ти займись пошуками фізіотерапевта. Нам навіть не довелося оголошувати Романа Короленка в розшук. В лікарні, де він працював, підтвердили, що профспілка виділила фізіотерапевтові путівку на двох до санаторію під Києвом. Туди ми і попрямували. Розу Марчук, відому естрадну співачку, вбивають біля репетиційної бази. Жінку закололи елементом її сценічного вбрання. Під нігтями жертви виявляють рештки шкіри вбивці. Їх збирають, щоб порівняти зі зразками підозрюваних. Серед них опиняється дружина коханця Розіти. Жінка вже намагалася розправитися з суперницею. Підозрювану викликають до головного управління. Однак до вбивства вона виявляється непричетною. Тим часом слідчі встановлюють, що співачка опікувалася жінками, які постраждали від сімейного насилля. Одна з жертв чоловіка-тирана якийсь час навіть переховувалася у квартирі Рози. Можливо, розлючений чоловік за це й помстився співачці. Міліціянти встановлюють його місце перебування і вирушають за адресою.
Що треба? Роман Короленко, 42 роки, фізіотерапевт. Капітан Орлов, головне слідче управління. Нас цікавить, де ваша дружина? В номері відпочиває. Ми б хотіли з нею поговорити. Людмило! Людмило, ви тут? А ну відійдіть. Що ти хочеш? Я буду скаржитись. Та скільки завгодно. Ви не маєте права, це наші сімейні справи. Тепер ці справи стануть кримінальними. Алло, швидка. Майор Чернявський, головне слідче управління. Машину терміново. Санаторій Вербат, 3-й поверх. Жінка років 30. Сильне побиття, непритомна. Ти підозрюєшся у вбивстві Рози Марчук, яка прихистила твою дружину. Ви дійсно гадаєте, що це я? Де ти був у понеділок о 22:30? Тут був, телевізор дивився. А хто це може підтвердити? Дружина. Угу. От зараз і підтвердить. Так, давай я чекаю на швидку, а ти вези його до управління. Тільки-но Людмила Короленко прийшла до тями, вона відразу ж підтвердила алібі свого чоловіка. До того ж, біоматеріал, наявний у розпорядженні слідства, підтвердив цю версію. Зокрема, епідерміс під ногтями Розіти і виділення слини, зафіксованої на вермішелі швидкого приготування, виявленої на місці скоєння злочину, теж указували, що вони належать іншій людині. Матеріал про домашнє насильство було передано на виконання зональному дільничному. Зайти в помешкання Розіти було досить складно. Замки і двері дуже потужні, і щоб туди потрапити, треба було, кажучи простою мовою, виламати пів стіни. Тому було вирішено дочекатися, коли батько загиблої візьме ключ у онука, і в нас буде можливість проникнути в приміщення. Ну, до нас тут явно хтось побував. Дивно, зважаючи на те, що двері були замкнені і слідів зламу нема. Господи, що ж тут коїться? Піду огляну інші кімнати. Угу. Боже, яка гарненька. Бойова була. Більше в мене нікого не залишилось. Це наше перше спільне фото. Слухайте, на ньому Розі років 4. А що, у вас немає більш ранніх спільних фото? Маша, мама Рози, втекла від чоловіка в одних капцях. І про світлини навіть мови не було. А коли ми одружились, Розі було 4 роки. То ви її вдочерили? Так. А хто є біологічним батьком? Ну, дружина не розповідала, але я знав, що він слюсарем працював. Диви, що на кухні знайшов. Скажіть, а хіба Роза вживала страви швидкого приготування? Та ні. Ну, бунт так був. Здорова їжа. Тобто, наш гість не спішив по вечерю. Пане Леонід, скажіть, а де ваша дочка зберігала гроші, коштовності? А отам у нас сейф стояв, а 3 роки тому крадії винесли. І тоді Роза поміняли і двері, і замки. А цінності, казала, треба ховати по старинці. Це де? Ну, дружина Маша зберігала у карнизі в ванній кімнаті. Сереж, слухай, а перевір карниз у ванній кімнаті? Та я дивився, там нема ніякого карнизу. Там замість шторку в ванній скляні двері. Так, ну тоді будемо шукати тут. Щось є. Купюра. Угу. Видно, основну частину забрали, а ця застрягла всередині. Ну, не кожен знайде гроші в такій схованці. Досвідчений. Або точно знав, де шукати. Ми тут закінчили?
Треба ще двір перевірити. Може, наш приятель там щось залишив. А я криміналістів викличу, щоб пальчики зняли. На жаль, в будинку вбитої співачки наш криміналіст не знайшов чужих відбитків пальців. Вочевидь, злочинець діяв в рукавичках. Опитування сусідів також нічого не дало. З понеділка, дня вбивства Розіти, біля її будинку ніхто нікого не бачив. Однак ми все ж вирішили перевірити хвіртку, хоча добре розуміло, що там проходило багато людей і щось ідентифікувати буде важко. Однак один відбиток пальця нас дуже здивував. Я збіг по базі. На хвірці будинку Розіти відбитки Злобіна? Я думав, такі збіги бувають тільки в кіно. Ну, в будинку він діє точно в рукавичках. Може, коли вийшов на вулицю, розслабився. Ну, деталі ми з'ясуємо після того, як його спіймаємо. Дзвонили колеги з області, сказали, що під час затримання Злобіна він смертельно поранив дільничного і взяв у заручниці сусідську дівчинку і забарикадувався з нею у своєму будинку. А де саме? В селі під Києвом. Щось вимагає? Машину, півмільйона доларів, коридор і літак за кордон. Ясно. Злобін, ці твої вимоги виконано. Машина є, півмільйона доларів у салоні авто. Коридор ми забезпечимо. Борисполі на тебе чекає не так. Ти все брешеш! Я кажу правду, виходь. Балкан, якщо ти брешеш, я прострелю її голову! Не жартуй зі мною, ти мене знаєш! Зброю на землю! На землю зброю, я сказав! Відчиняв двері! Назад! Тише, тише, ти як ти? Я хочу до мами. Що? Не очікував такого подаруночка? Та пішов ти, мінтяра! Сергій, в управління його. Постарів. 5 років тому ми за тобою місяць по країні бігали. Це вам просто пощастило. Семен Злобін, 53 роки, підозрюваний. А от хлопцю дільничному пощастило менше. Він помер сьогодні в реанімації. А в нього 2 дітей малолітніх і мати інвалід. Тут як на війні, або він, або я. А співачка Розіта, що тобі зробила? Яка співачка? Припини. За кущами, біля місця її вбивства, їжа, залишками твоєї слини. Ти диви. На знаряді вбивства мікрочастинки текстилю з твоєї куртки. Під нігтями Рози частки твого епідермісу. На хвірці будинку Розіти відбитки твоїх пальців. Неакуратненько. Рукавичка порвалася, коли зачиняв. Та навіщо ти вбив ні в чому невинну дівчину? Ні в чому невинну? Роза була моєю донькою. Що? Машка, коли завагітніла, мені 18 було, пацан зовсім. Нащо мені та дитина? Я їй казав робити аборт, але ж... Вона ж твоя донька. Чим вона перед тобою завинила? Я був без грошей, без житла. Прийшов до неї по допомогу. Ну, здрастуй, доню. Це я, твій татко. На жоден мій лист не відповіла. Та я палила їх, не відкриваючи. Як тільки зрозуміла, від кого вони.
Звідки у вас моя адреса? Та ти її по телеку всім жертвам насильства роздавала. Знаєш, скільки я того насильства бачив в тюрмі? Могла б пожаліти батька. Батько мені той, хто мене виростив. Я дав тобі життя, це вже чогось варте. Наприклад, пару штук баксів. Ви мене шантажувати прийшли. Залякувати. Не вийде. Ну чому залякувати? Я по-доброму. По-хорошому. То я по-доброму вас прошу. Ідіть геть звідси. Отак ти з батьком. Я бачила ваше фото в газеті у рубриці «Розшук». І піду в міліцію, якщо ви самі цього не зробите. Курва. Королеву з себе корчить. Я тобі зараз ту корону. Мала мене поважати. Ну, це ще велике питання, хто кого мав поважати. Подумай над цим на дозвілля. Семена Злобіна за вбивство Рози Марчук, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті співробітника міліції, взяття в заручниці дитини та втечу з колонії було засуджено до довічного ув'язнення. Роман Короленко за заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості своїй дружині Людмилі був засуджений на 3 роки позбавлення волі. Павлина Макаренко, продовживши справу Рози, присвятила себе роботі з жертвами домашнього насильства. Зусиллями цієї та подібних громадських організацій в Україні було створено кілька притулків для осіб, що стали жертвами домашнього насилля. Хоча закон про запобігання та протидію домашньому насильству було прийнято лише у січні 2019 року. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.